24 лютого голова Закарпатської облдержадміністрації зустрівся із керівниками банківських установ. Економічна сфера області працює без збоїв. Наразі лише введено обмеження щодо зняття готівки. Але це продиктовано штучним ажіотажем, який створили самі ж власники банківських карток. Ніяких проблем в роботі банківських установ, особливо державного сектору, на сьогоднішній момент в Закарпатті немає. Ощадний банк України і всі державні банки повністю забезпечені готівковими коштами. На довгий тривалий період, я зараз не буду вдаватися в деталі. Я хочу заспокоїти населення. На сьогоднішній момент ми наблюдаємо великі черги в наших банках. Це банально психологічна атака, яка відбулася на наших людей. Я думаю, що ніякого економічного підґрунтя в тому, щоб йти в банкомат і знімати зараз кошти, немає. Водночас банкіри констатують, система працює у зворотньому напрямку. Тобто, аби видати гроші з банкоматів, населення має віднести готівку у банки. Це, зокрема, стосується і бізнесових груп, каже очільник ОДА Віктор Микита. Тому звернувся до підприємців із проханням не зривати роботу фінансових структур і тим самим допомогти населенню. Хотів би закликати всіх представників бізнесу, що якщо вони, продаючи на сьогоднішній день, виручка досить потужна за готівку товари, будуть здавати їх знову в банк, то це автоматично буде робити такий кругообіг готівки у нас на території, і цього достатньо, щоб ми могли підтримувати таку баланс готівки в області. Крім цього, у нас є запаси готівки, яких достатньо також для того, щоб ми могли підтримувати цей баланс. Але оцей масовий поток людей, які мають бажання зняти гроші, на жаль, просто опустошує банкомати і, відповідно, вони не можуть їх відразу поповнити. Для цього потрібна доба. Іншими словами, гроші є. Населення просить не обвалювати роботу банківської сфери і не забирати готівку із банкоматів. Національний банк готовий до будь-яких перебоїв, але нагнітати ситуацію не варто.